Привіт, друзі, шановні глядачі, щиро вітаю вас, з вами програма «Інсайт», а це означає, що ми, як завжди, говоримо на важливі актуальні теми для нашої віри і для нашого життя. Сьогодні ми стоїмо на порозі великого праздника християнського Різдва Христового. Це свято завжди несе якесь таке відчуття теплоти, домашності, затишку. І сьогодні ми хотіли би трошечки більше дізнатися про його історію, поговорити про його походження, про його значення для нашої християнської віри. І таку прекрасну нагоду ми будемо мати сьогодні пороздумати на тему Різдва з отцем Олегом Кіндієм, який є доктором богослов'я, викладачем Українського католицького університету. Вітаю вас, отче. Я вас вітаю. Знаєте, от коли на дворі вже з'являється перший сніг, от зразу з ним з'являється відчуття того, що от скоро буде гарна подія, буде Різдво. І воно справді для мене таке дуже, дуже добре відчуття того, що Бог є з нами, Бог є поруч. І я хотів, щоб ми сьогодні трошечки пороздумували про це свято, бо в свідомості дуже багатьох людей воно асоціюється виключно з якимись такими обрядовими речами. Треба приготувати вечерю, кутю, і часто до цього домішують різні цікаві народні звичаї, назвемо це так. І за цією всією рутиною буває, що забувається основна суть цього свята. І я хотів вас попросити, щоб ви поділилися своїми роздумами, чим Різдво є для вас. Так. Я, як і більшість українців, також відчуваю це свято так, на чисто емоційному рівні, як свято родини, свято затишку, свято пісні, свято зустрічі багатьох людей. Так. Якщо не проти, я поділюся так своїми трошки сповненими, тому що мої дідусь і бабця, вони були там дітьми священників, так що в нас в сім'ї завжди всі традиції були навіть, як це, загострено, чи якось правильно все було зроблено, так. Моя бабця дуже завжди старалася, щоб все було на місці. Але для мене, власне, ці великі свята, вони асоціювалися з такою, з колядою, яка несла в собі глибокий сенс. Так? Тому що в темностях земних, світло засвітило, так? А ще в тих радянських часах, так? Ми всі прагнули цього світла. Так? Для нас святкування Різдва – це було навіть таким якимсь виразом бунту проти темряви. Так? Тому що це було заборонено, та я це собі пригадую. Але коли ми сідали, власне, було дуже багато жартів, дуже багато розмов про життя. Та, де родина насправді там за рік, нас часом збиралося по 30 осіб, там часом родина, часом навіть знайомі, та по 40 осіб. І тоді говорилося про те, як ми живемо, як нам далі жити, так, які наші цінності, які наші орієнтири. Та. Так що для мене, от ви сказали дуже гарну таку коротеньку фразу, що з нами Бог. Так? Mm-hmm. В цей момент такий дуже сакральний, дуже теплий, дуже глибоке відчуття, що ми є разом, і ми, і серед нас є оце це народження, так? Народження Бога, який з своєї величезної, неймовірної любові та не відвернувся від людини, а розуміючи нашу слабкість, все одно Господь приходить крізь наші бар'єри, от заходить до нас дуже тихий спосіб, як казав С.С. Льюїс, так? Він заходить дуже тихо, майже як шпигун, так? Якось так сідає серед нас. І нас трансформує, нас міняє. Так? Тобто він додає нам віри, додає нам розуміння, що життя – це не тільки про себе, а життя – це служіння іншому, це любов до іншого. Так? Бог нас полюбив і нас вчить любити інших. Тобто Різдво – це теж є свято великої любові. Чи може трошки розповісти про історію його виникнення, як воно формувалося і, зокрема, про його формування на Заході і на Сході? Тому що це… Очевидно, дві різні лінії певною мірою. Все-таки Різдво, як народження Ісуса Христа, воно пов'язане з бажанням ранніх християн бачити в Христі не лише Бога, який став людиною, а також як і людину. Угу. Справді, це дуже глибокий меседж, так? Тобто, дуже глибоке значення. Тобто, тому що нам часом в релігійному світі
ми такі стаємо страшенно побожні і думаємо, що все є про Бога. Очевидно, так, Бог є творець, Бог є всемогутній, він є великий композитор, так, який творить неймовірну симфонію. Але от, власне, суть його любові полягає в тому, що він довіряє нам бути самими собою. Так, і він цей світ створив для того, щоб ми були щасливі. І навіть коли ми в цьому світі напартачили, і далі продовжуємо протачити, він все одно не відвертається від нас, а власне нас навідує, щоб ми були самими собою, щоб ми були щасливими. І власне тому і зацікавлення було ранніх християн, це там, в 3-4 столітті, де Ісус насправді жив, де було місце його розп'яття, де було місце його народження. Так? То таким подібним святом, яке святкувалося в 2-3 столітті, було свято Богооб'явлення. Так, от воно, ми ще навіть часом називаємо Йордан, так, чи там хрещення Ісуса Христа як Богооб'явлення. Так, власне, в цьому святі містилося кілька різних подій. Не лише хрещення Ісуса Христа, але там також і святкувалося його народження, і відвідини волхвів до Христа, і також перше чудо в Кані Галилейській. Так, то було кілька різних подій, які неначе так от сконцентровано святкувалося в одному оцьому такому святі, яке припадало, скажімо так, десь на зимовий період, тобто в різних, на різних територіях це були різні дати, тобто це лише пізніше, вже на Першому Вселенському соборі в 325 році якось церква зібралася і вирішила, давайте виберемо якусь одну дату, тому що різні регіони, різні церкви святкували це в різні дні. Для того, щоб це уніфікувати, вирішено було обрати, власне, саме 25 січня. Очевидно, що воно було теж великою мірою пов'язане з бажанням християн інкультуруватися в широкий світ, так? Тому що це свято пов'язане з великим богом сонця, який був дуже популярний в Римській імперії. І це не те, що християни просто взяли і натягнули на себе там римські чи там якісь культурні шати, але насправді намагалися і далі намагаються. Тобто це є суть християнської проповіді, не просто щось відкинути, так, а щось змінити, дати новий сенс. Так? І тому, власне, обрано було саме 25 січня. Як 25 грудня. Перепрошую, грудня. Я хотів вас зупинити, мені здається, що це одне з таких речей, з яким я часто зустрічаюся в середовищі атеїстичному, які стверджують, що просто християнство взяло і вкрало, так би мовити, якісь язичницькі свята, і замінило їх своїми. Так. І я завжди намагаюся пояснити таку річ, що християнство, от часто наводжу цей приклад з апостола Павла, який прийшов, здається, в Ефес і бачив статую невідомому Богу. І каже, ось цей Бог, якому ви поклоняєтесь, ось про цього Бога я проповідую. Так. І мені здається, що часто християнська інкультуряція в тому і полягає, що поганські народи, вони мають певне відчуття Бога, вони якось його собі уявляють, але християнство відкриває обличчя цього Бога. І тому немає нічого дивного, що дати чи навіть певні традиції, вони можуть переплітатися. Ось. Так, саме так. І в 2-3 столітті, власне, коли було от відчуття чи бажання пізнати, яким було справжнє життя Ісуса Христа, тоді, власне, кодифікувалися його вислови, та сформувався канон Нового Завіту, так? Для християн було дуже важливо відшліфувати кожне слово. І залишилося 4 Євангелії, хоча насправді було кілька різних, було більше, ніж 4 Євангелії. Але це така, напевно, успадковане від євреїв, так? Бажання знати історію. І історія для нас важлива. І історія не просто міфологізована, перекручена, а справжня історія. Там, де, очевидно, ми до кінця не знаємо, ми так і кажемо, що ми не знаємо. Навіть з тим 25 грудня ми не до кінця впевнені, що це є там день народження Христа, але приблизно це так десь було, скажімо так. І все одно мусив народитися в якийсь один день. Так? І тому почали, скажімо так, впродовж пізніше, там від 2-3 століття аж десь до 8-го, так почалися власне формуватися різні свята, які пов'язані з земним життям Христа. То окремо є його народження, окремо ми святкуємо свято Благовіщення, це є момент зачаття Ісуса Христа. Це також дуже людський, так, факт. Можна було би про це взагалі не говорити, але для християн
Це можливо, так, підкреслити, що Ісус Христос був зачатий в лоні Марії. Так? Тобто, і насправді ці дати, до речі, між собою, ну, пов'язані, ну, людськими 9 місяцями, так, як формується нормальне дитятко, так, в лоні жінки. Тобто зачаття Христа, його народження, потім його хрещення, так, і потім інші події з його земного життя. Тому що в цьому земному житті його, так, ми бачимо поєднання Бога і людини. Тобто для Бога людина не є чужою. Так? І для Бога людські переживання, навіть людські страждання, це, власне, в цьому суть християнської віри, так? Що Бог є близький, Бог солідаризується з людиною. Так? Він стає крихким. Бог настільки сильний, я про це часом говорю своїм студентам в семінарії в Українському католицькому університеті, що Бог настільки сильний, що для нього бути слабким не проблема. Mm-hmm. Тобто його слабкість лише розкриває, чи його зближує до нас. Тому що для нас часом хочеться, та, бути якимось там суперменом, якісь там будувати ідеали. Але коли з'являються якісь, ну, життєві труднощі, і ми бачимо, що ми слабкі, так? То наші всі ці великі ідеали, супер-супер сили, вони розпадаються вщент. Так? То, і тоді ми шукаємо сенсу життя в чому? В чомусь, що є справжнє. А справжнім є те, що, ну, ми є люди, які є в процесі. Ми зростаємо, ми робимо помилки. Так? І Різдво – це є свято, де Бог допомагає нам виправити наші помилки. Я думаю, що ви заторкнули ще одну дуже важливу тему – це того, що Бог з нами солідаризується. Mm-hmm. І мені здається, що обставини народження Ісуса теж є далеко не випадковими, вони є болючими. Йосип, Марія мусять тікати, Ісус не має роддому, в звичному сенсі того слова, народжується в гроті, там, в печері, потім зазнає переслідувань, Ірод хоче його вбити, потім страждають невинні діти, абсолютно. Воно показує, що Бог не приходить, коли приходить до нас, то не приходить в ідеальні умови, приходить в ті, які, з якими ми зустрічаємося протягом свого життя. І от ці роздуми, вони є, думаю, особливо актуальними на цей час, зараз, який ми переживаємо в Україні. Час болю, страждань, коли багато людей втратили рідних, близьких, втратили домівки. І от, на вашу думку, що ми, як нація сьогодні, яка страждає, може почерпнути з цього свята Різдва, з цієї людськості Ісуса і близькості Бога до нас? І як ми це можемо перетворити в щось практичне, в якусь практичну допомогу тим, хто є поруч з нами і страждає. Бо знаєте, в чому проблема, мені здається, що часто Різдво в нас святкується як родинне свято. Це не те, що проблема, що воно святкується як родинне, але воно стає закритим. А от виглядає, що Різдво якраз мало би бути навпаки, відкритим. Абсолютно. Запросити когось, допомогти комусь, відгукнутися на чийсь біль, відкрити двері. Як для Йосипа і Марії відкрили двері навіть нехай того ж гроту. І от як нам трошечки переорієнтуватися з суто такого родинного свята, сімейного, на те, щоб бути відкритим до більшості людей, які зараз страждають і потребують допомоги? Я пам'ятаю, що у 2015 році, якраз після тих перших подій, які відбулися на Луганщині, на Донеччині, так багато людей переїхало вже в той час сюди, до Львова, в інші українські міста. Я собі пригадую, в нас на Різдво була нагода запросити сім'ю, власне, з Луганської області. Для нас і для них, я думаю, що була дуже гарна зустріч. Я думаю, що зараз ми це теж повинні якось спробувати відродити. Та? Тобто ми знаємо, що багато з цих людей живуть, є ці в нас у Львові, спеціальні містечка для них створені, ми знаємо, де вони є. Можна зробити якийсь просто додатковий жест своєї, ну, своєї людськості, так? І просто їх запросити до себе, просто на святвечір. Просто так, так? Або прийти до них, заспівати їм коляди. Але такий дуже ненав'язливий спосіб, тому що насправді, власне, оця така скрута, так? Яка супроводжує Христа, так? Марію, Йосипа, так, ці переслідування, так, вони знову ж таки оголюють людське життя. Тут немає жодного фальшу. Так? Тобто, тут є, з одного боку, ми хочемо врятувати життя, а з іншого боку, розуміємо, що врятувати життя не є легко. Так? Треба втікати,
а треба, ну не знаю, бути сміливим, до речі. Тобто тут треба віддати належне Йосифові. Так? Він вірний Богові, йому Бог підказує, що робити. І він, попри всі стереотипи, попри всі якісь культурні, скажімо, якісь нашарування, так, якісь вимоги, він все одно робить те, що треба зробити. Так? Тому що навіть починаючи з того, що йому ангел говорить, що та заручена з тобою Марія буде мати сина, а ти не будеш батьком, так? Тобто вона буде, так, зачне від Святого Духа. Це складна, але дуже глибока теж думка, що Ісус Христос народжений від Святого Духа, так? Але також і від Марії. Ось, але, власне, Йосип, він приймає це. Я думаю, що, власне, і потім, коли треба переїхати в Єгипет, потім треба, знову ж таки, ще десь переїжджати, він сміливо відгукується на Боже Слово. Так? Я думаю, що це теж для нас всіх є якась така наука, що ми спробували не просто керуватися своїми інстинктами, тому що інстинкти, тваринні речі, вони важливі, так? Часом вони рятують наше життя. Але ще більше нам треба прислухатися в слова Божого Слова. Що воно нам підказує? Воно нам підказує, перше, рятувати життя. Не забирати життя, а рятувати життя. Друге, горнутися один до одного, та, триматися разом. Та. А третє, бути сміливими. Тобто не відмовлятися від своїх обов'язків, не втікати в якісь, не знаю, свої там, якісь кімнатки і, не знаю, ізолюватися навпаки, йти. Та. І в цьому суть Різдва, щоб колядувати, щоб іншим розповідати про добру новину. Ми не втрачені. Для нас є надія. Для ізраїльського народу очікування на прихід Христа, та, це було, ну, найбільше, чим вони жили вже більше, ніж 400 років. Тобто в них було відчуття, що Бог від них давно вже відвернувся. Вони втратили свою державу. Тобто загарбники постійно їх плюндрують, постійно спустошують, тобто поробощають. Так? А тут прийшла звістка, що насправді у вас, євреїв, є шанс стати вільними. Тому що цей Месія зробить вас вільними. Очевидно, що більшість людей, скажімо, того часу, навіть ми це бачимо в серед учнів Ісуса Христа, коли вже Ісус проповідує, в них далі є оце усвідомлення. От ми будемо мати державу, можливо, ми побудуємо імперію, можливо, ми, власне, завоюємо цей цілий світ, і тут Ісус творить ці чудеса і так далі. А Ісус каже, слухайте, я трошки про інше царство говорю, про іншу державу, про інші стосунки, так? Я пропоную вам такий шлях, у якому ви будете по-справжньому вільні. Це те, що, власне, в радянські часи для нас дуже резонували. Ми були сплюндровані, ми були, не знаю, там, в межах там, імперії зла, але мені здається, що Різдво нам допомагало залишатися людьми, залишатися тими, які плекають родинні стосунки. Це теж є якийсь, не знаю, вираз протесту проти імперії зла, тому що в Радянському Союзі індивідуалізм. Так? От кожен сам за себе, кожен виживає, а насправді є якась там суперсила, яка всім керує, якась така зла суперсила. А тут ми разом, як родина, значить, ми зовсім контркультурні, ми проти того, що нам нав'язують. Так? Це одна річ. А тепер, коли ми вже в нових обставинах, коли ми вже є вільні в політичному, ну, так, в стані війни, але ми віримо, що і ця війна закінчиться, коли вона закінчиться. На цій війні нам обіцяли, що там за 2-3 дні чи за 2-3 години нас окупують. Але ми бачили, що ми зрозуміли, що Бог нас оберіг. Він зберіг нас. Він повертає нам нашу гідність. Так, і для цього потрібно, власне, трошки виходити за межі якоїсь, не знаю, конвенціональності, традиційності, а бути трошки творчішим. Так? Тобто, знову ж таки, навчитися чогось, те, що ми говоримо, так, поважати життя, поважати гідність людини, захищати життя, так, бути творчими, слухатися тому, що Бог нам говорить, навіть якщо воно суперечить нашим усталеним якимось там нормам. Нам зараз потрібно єднатися, вчитися краще, так? Тобто говорити з іншими народами, так? Тобто, відкрити свою душу, своє життя для цілого світу, щоб краще пояснити, ким ми є,
війти в, принаймні, нашому європейському контексті, в європейський контекст з не як жертви, так, а як люди, які шукають, які борються за свою свободу. Різдво цього року ми відсвяткуємо зовсім по-іншому. Ми ще так ніколи, напевно, не святкували Різдва, як цього року. Та з великою надією в те, що ми, та, що до нас прийшов Месія, що до нас прийшов Бог, який від нас не відвернувся. Він нас береже. Але він нам дасть інші стандарти життя. Не ті, які ми собі уявили. Які там, не знаю, комфортні, просто, не знаю, економічно там стабільні. Все ж так, потрібно мати функціонуючу економіку, потрібно мати добрі там державні інституції. Все це потрібно. Але все це є лише інструменти. Головне це є мати добрі стосунки. Це любити один одного, та? Це творити родину. Та? Угу. Все решта лише є для того, щоб власне, це берегти, щоб посередині, посеред нас було святкування життя. Ви це говорите, в мене зразу є ну, такий образ, з'являється того, що Україна зараз є такою колискою, угу. де народжується Христос. Саме так. І це дуже символічно. І я вірю, щиро вірю, що це народження Христа посеред нас, посеред болю, посеред страждань, посеред втрат, це народження буде також світлом для інших народів, що Україна зможе також запропонувати багато чого світу. Бо зараз ми зазвичай є з простягнутими руками. Дайте нам те, дайте нам те. Я сподіваюся, що прийде той час, коли ми зможемо віддавати. І не йдеться про матеріальні речі тільки, а йдеться про духовні. І це, що формується зараз у нас в Україні, ця навіть, подивіться, те, що було під час Майдану, і це, що зараз є. Коли люди готові допомагати абсолютно чужим людям для них всім, що мають. Там пенсіонер приносить всю свою пенсію, діти збирають гроші для ЗСУ. Просто це щось неймовірне, чого абсолютно. В стандартних умовах, напевно, ніколи би не було. Так. І це і народження з Христа, цієї родинності між українцями. Я з вами згідний, що зараз Христос народжується в Україні. Так. І хоч ми, і, як ви кажете, з простягнутою рукою, але ми не лише беремо, але ми також даємо. Ми вже зараз даємо відроджене відчуття життя, тріумфу життя, надії, так, що все вирішують не гроші, все вирішує не зброя, все вирішує не якісь там сильні цього світу, а все вирішує насправді доброта. Правда, так? Тобто справедливість. Оці речі, вони є, ну, їх не купиш, їх не візьмеш в портфель, а вони є в серці. Так? І коли от ми зарядилися, так, заряджуємося цим усвідомленням боротьби за життя, боротьби за правду, за справжню любов, за чисті стосунки один з одним. Так? Тобто це нас міняє і міняє ну, наших сусідів як на Сході, так і на Заході. Тому що, насправді, парадоксально, Ісус народився ну, в якійсь там Палестині, так? Тобто, в провінції. Так? Але пізніше ті загарбники, так, які плюндрували Ізраїль, пізніше стануть великими місіонерами Христової так, проповіді. Тобто проповідь дуже швидко прийшла з Єрусалиму як до Риму, так і до Олександрії, так і до інших великих міст, там, не знаю, Візантії і так далі. І дай Боже, щоб і зараз це справилося, щоб кривдник навернувся. Та, це складна тема. Та, ми про неї ще, може, не раз будемо говорити, тому що навернення кривдника не може бути не враховуючи його визнання того, що він є кривдник. І без того, щоб він компенсував, так, ми кажемо, репарації. Це теж є складова Божої справедливості. Бог нас часом, от багатьох людей це відштовхує від християнства, молодих людей. Здається, що ніби християнство – це є просто релігія от такого простого прощення. Так? Так, в цьому щось є. Велика Божа любов, яка все прощає. Але вона прощає через дуже конкретний механізм, який називається метаноя, та, навернення, та переосмислення. Це те, що людина має зрозуміти, ага, так як я жив дотепер, я вже жити не можу. Та, я маю жити за новими принципами, про що ми говоримо. Та. І дай Боже, щоб та, це Різдво стало для нас часом нашої зміни, так? А також і зміни
світу навколо нас. На жаль, наш час вичерпне, було дуже цікаво. Дорогі друзі, я сподіваюся, що ці роздуми про Різдво, вони також наштовхнуть вас почути голос Божий, до чого він вас кличе, до яких конкретних дій в часі цих різдвяних святкувань. Можливо, ви також відкриєте свої двері для інших потребуючих людей, зокрема, для внутрішньопереміщених осіб або для будь-яких інших людей, які цього потребують, щоб ваша родина зростала. Зростала тими, хто справді цього потребує, зокрема, тепла, любові і затишку. Дякую, що були з нами, а ми побачимося через тиждень.